камуфляжний тренд. Українок яких професій чекають у військкоматі, хто повинен стати на облік і які покарання чекають на жінок, що проігнорують нові правила? Альянс розбрату, як Путін прокоментував можливість воєнного нападу на Україну, як ЄС, НАТО та ООН відреагували на заяви російського президента. Різдвяні затори на українських кордонах черги, бо заробітчани повертаються на свята. Скільки годин їм доводиться стояти і чому шлях на батьківщину настільки довгий? Ортопедичний неліквід для дітей. Чому українське лікувальне взуття неможливо навіть взути? Куди дивилися виробники і як вони виправдовуються? Обережно, делікатес, колір, пакування, ціна, як перевірити ікру на справжність. Подробиці провели ревізію і влаштували експеримент. Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Великий військовий переоблік жінок. У Міноборони вирішили порахувати, скільки українок у разі крайньої потреби готові стати до армійських лав. Щоправда, цікавлять міністерство не всі жінки, а лише конкретних професій. Яких саме? Що потрібно українкам, щоб стати на обов'язковий військовий облік? І які штрафи передбачені для тих, хто проігнорує наказ? Про все, що відтепер варто знати і жінкам, і їхнім роботодавцям, докладно розкажуть наші кореспонденти. Українські жінки мають стати на обов'язковий військовий облік. І ця новина напередодні буквально шокувала. Інформацію кинулися перевіряти чи не усі медіа. Виявилося, це не фейк, а реальний наказ Міноборони. Обов'язкова постановка на облік жінок введена законом, а перелік цих професій встановлено Міністерством оборони України. І він чималий. У ньому фінансисти, психологи, соціологи, журналісти, перекладачі, медики, науковці, працівниці залізниці, видавництв, готелів. Загалом понад сотня спеціальностей. Перше, що я не знаю, як говорити, це треба що ставитись. Оцінити так цю історію. Зразу так, напевно, не дам відповідь. Майбуть по практиці Ізраїлю, можливо, це припустима історія, а можливо і ні. Клас, всі рівні. Круто, ну, отчетність – це добре, то, що всі рівні – це добре, то, що контролить государство, все це дуже круто. Я переводчик по образованию, я так понимаю, що теж внесена этот список, ну, не знаю, придется, так пойду. Ні, не слышали, но надеемся, что до такого не дойдет. Є у списку і професія Надії. Вона інженер в Івано-Франківському центрі метрології. Мене перше питання цікавило, до якого віку це стосується, оце на облік воєнкомат ставати. До 60-ти. До 60. Ну, зважаючи на дану ситуацію в Україні, я думаю, що це не є поганий варіант. Але мені здається, що все ж таки право повинна мати жінка вибору. Та вибору немає. Стати на військовий облік доведеться всім, і це обов'язок. Примусу чекати не стала колишня депутатка Вікторія Войцицька. І сьогодні вже попрямувала до військкомату. Ніколи не була в військкоматах, і враження були дуже позитивні. Від того, як зустріли, відразу записали прізвище, спитали, з якого я приводу. Сказав, прийшла встати на облік, добре. І тут почалося, як, знаєте, так, на допиті, тільки дуже в м'якій формі. Я хочу виконати своє громадянське зобов'язання перед державою. Роз'яснення сьогодні дали у Збройних силах України. Кажуть, взяття жінок на облік – це зовсім не призов на військову службу. А роблять це, аби порахувати всіх тих, кого можна задіяти у захисті держави. Ці зміни були започаткована робота ще в 2020 році. Ми будемо мати чітку кількісну цифру, чітке уявлення щодо наявних дефіцитних військово-облікових спеціальностей, які у разі необхідності, в майбутньому, у разі необхідності, можуть бути використані в подальшому для оборони нашої держави. Але це не означає, що все треба кинути і негайно бігти у військкомати. Стати на облік жінкам треба до кінця 2022 року. Цей алгоритм нічим не відрізняється від алгоритму постановки на військовий облік військовозобов'язаного чоловіка. Тобто жінка військовозобов'язана, яка підпадає по своєму, наприклад, бухгалтер, візьмемо бухгалтера, вона повинна, по-перше, повідомити свого керівника підприємства, по-друге, вона повинна
з'явитися до територіального центру комплектування. Процес взяття жінок на військовий облік мають проконтролювати роботодавці. Інакше будуть штрафи. Суми чималі – до 8,5 тисяч гривень. Каратимуть і самих працівниць, які ухилятимуться від військового обліку. Щоправда, після адаптаційного періоду. До кінця 2022 року жоден керівник підприємства, установи, організації, де працюють жінки, які мають стати на військовий облік, а також самі жінки, які мають ставати на військовий облік, до цього часу однозначно не будуть притягуватися до жодної відповідальності. Без довідки з військкомату неможливо буде влаштуватися на роботу, одружитися або змінити місце реєстрації. Водночас Міноборони зазначають, служити жінки будуть лише за власним бажанням. А примусові мобілізації підлягатимуть тільки у разі введення воєнного або надзвичайного стану в країні. Іван Пінчук, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас та Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер». Стриманий оптимізм щодо перемир'я. Напередодні ввечері на засіданні ТКГ таки домовилися про різдвяний режим тиші. Головнокомандуючи Збройних сил Валерій Залужний одразу заявив, що українські армійці чітко дотримуються домовленості, адже досягнути бодай перемир'я на фронті – це однозначний пріоритет. Однак та сторона все одно сьогодні відкривала вогонь, хоча й не так інтенсивно. Тож наші військові у цілковитій бойовій готовності. А під Маріуполем навіть атакували зі знаменитих джавелінів – на полігоні. На стрільбах надпотужних ракетних комплексів побували і подробиці. Що чекає на танки ймовірного агресора, покаже Ігор Левенок. Танк до виконання, вони у позицію зайняли. Страшний сон ворожих танкістів – зброя, яка здатна змінити хід війни. Американські протитанкові ракетні комплекси «Джевелін» на озброєнні українського війська. Вони вже на Донбасі. Це стрільби на полігоні під Маріуполем, і вони перевершили всі очікування українських армійців. Навчання відбулися на морському узбережжі, проте навіть штормовий вітер не став на заваді для ураження цілі. Ракета пішла навісною траєкторією і попала прямо в ціль. Вона може і по рухомій цілі захвачувати і стріляти. Джавелін у перекладі з англійської – метальний спис або ж дротик. І жодний захист наразі від нього не врятує. Ракета б'є згори у вразливе місце танка – башту. На цьому відео російські танкісти прилаштовують на Т-72 саморобні металеві парасольки. Буцімто вони мають урятувати бойову машину від джавеліна. Та українські вояки мають для них погані новини. Сама ракета «Джавелін» по своїй тактико-технічним характеристикам є тандемною з двох складових. Я так думаю, що захист противовтурний, цей, який показують нам в ЗМІ, і який пробує застосувати війська Російської Федерації, буде для них неефективний. І саме це продемонстрували українські армійці на стрільбах. Комплекс ловить ціль на відстані до 5 кілометрів, працює за принципом «вистрілив і забув». Ракета сама знайде панцерник і знищить його. За наказом командувача об'єднаних сил генерал-лейтенанта Павлюка сьогодні було проведено практичне виконання стрільби особового складу розрахунків «ПТУР». «Джавелін» безпосередньо по броньовим об'єктам. А ще військові наголошують, окрім «Джавелінів», бойові підрозділи забезпечені новітніми вітчизняними ПТРК. Тож, перш ніж сунути на Україну, агресору радять добре подумати. З Донбасу Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Жодних гарантій не нападу. Це, певно, найцікавіша теза для України, яку оприлюднив сьогодні на своїй річній прес-конференції російський президент. Журналісти західної телекомпанії запитали його про гарантії безпеки та відсутність наміру нападати на Україну чи інші держави. Що відповів Володимир Путін? Пряма мова далі. Наші дії будуть залежати не від ходу переговорів, а від безумовного забезпечення безпеки Росії сьогодні і на історичну перспективу. В этой связи мы ясно и четко дали понять, что дальнейшее движение НАТО на восток неприемлемо. Ну чего здесь непонятного? Мы что ли ставим ракеты рядом с границами Соединенных Штатов? Нет.
Это же Соединенные Штаты своими ракетами пришли к нашему дому. На пороге нашего дома находятся уже. А вы требуете от меня каких-то гарантий. Вы должны нам дать гарантии. Вы. И немедленно. Сейчас. І вже є реакція генсека НАТО Єнса Столтенберга на ці слова російського президента. Він вкотре закликав Путіна відвести війська від українського кордону, щоб всі мирно і спокійно зустріли Різдво та Новий рік. Слідом за НАТО та ЄС про наслідки ймовірного вторгнення в Україну попередили і в ООН. У своїй заяві посли 36 країн наголосили, що результати для Росії будуть масштабні, а ціна – високою. Адже статут ООН забороняє застосування сили проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави. Прорив у Європу. Мігранти з боку Білорусі знову намагаються перетнути польський кордон. Цього разу річкою і з іншою тактикою, не масовано, а маленькими групами. У чому польські прикордонники звинувачують Лукашенка? Чим відповідає їм батька? І чому нелегали, які мають змогу повернутися додому, категорично проти? Про все розкаже Олена Абрамович. Вони не зникли, а просто змінили тактику. Тисячі мігрантів із країн Близького Сходу, Афганістану, Конго досі на території Білорусі й не полишають спроб потрапити до ЄС. Рубіж масово вже не штурмують, утім намагаються діяти маленькими групами. У місті Кринках група із 24 громадян Іраку переправлялася через річку Свіслоч понтоном у бік Польщі. І допомагали нелегалам з переправою білоруські силовики, стверджують у прикордонній службі Польщі. У Лукашенка на це своя контрзаява. Мовляв, Варшава не без гріха, теж використовує спецслужби в мігрантській кризі. І за доказ навів буцімто свідчення польського прикордонника-дезертира, який днями втік до Білорусі. Він розказував про те, що вони по п'яні вбивали не тільки беглых этих бедолаг, мигрантов, но и своих поляков, которые помогали этим беженцам, волонтерам. Они их спаивали, потом заставляли специальные люди, не какие-то, не пограничники, это специально подготовленные люди в системе спецслужб. Польські збройні сили підтвердили втечу свого військового. Проти нього мають порушити кримінальну справу. Із закликом гуманніше поводитися з мігрантами і до польської, і до білоруської влади звернулось управління ООН з прав людини. Нещодавно правозахисники поспілкувалися з біженцями, яким вдалося потрапити на територію Польщі. Опитані описали жахливі умови по обидва боки кордону. З обмеженим доступом до їжі, чистої води і тепла. Більшість сказали, що в Білорусі їх били і погрожували. Також стверджували, що білоруські силовики змусили їх перетнути кордон, не пускали назад до Мінська, вимагали чималі суми за їжу та воду. Та навіть ті з мігрантів, хто тепер має змогу повернутися додому, не хочуть цього робити, навіть репатріаційними рейсами. Вони стверджують, у рідній країні не бачать майбутнього, тому чекатимуть наступного шансу потрапити до ЄС. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну і наш наступний матеріал з українсько-польського кордону. І там велике повернення. На пунктах пропуску багатокілометрові черги, бо заробітчани їдуть додому на свята. Тож, скільки часу їм треба простояти, щоб таки побачити рідних, бачила Сніжана Сидорук. Кордон із Польщею, міжнародний пункт пропуску Ягодин. Тільки за минулу добу його перетнули понад 4 тисячі людей. І це лише ті, хто в'їхав в Україну. Бумажка. Це приданок вам надати, будь ласка. Підіть, будь ласка, вам формуємо. Ще тиждень тому людей тут було майже вдвічі менше, кажуть прикордонники. А сьогодні з того боку вже зібралося понад 300 машин. На польському кордоні очередь легкових машин в районі 6 кілометрів. Дві неділі назад так воно було. Люди нарікають, дуже втомлені, у черги доводиться чекати більше, ніж півдоби. Цієї морозної ночі сотні подорожніх спали та їли просто біля кордону, в автівках. Двигуни не глушили ані на мить. Інакше кажуть, замерзли. Ну, на польській стороні, я заїхав вчора в 11 годині і попав тільки на термінал сьогодні, це години дві назад. Півдоби? Да. Розраховували 2-3 години, а вийшло сутки. Ну, не сутки, а з 10-ї десь вечора. Півдоби. Бензин закінчується в машині, виїмся. Та
Такий ажіотаж, бо українці масово повертаються на батьківщину з країн Європейського Союзу. Там із 25 грудня починається період різдвяно-новорічних свят і тривалі вихідні. З Варшави їдемо додому з роботи. Ви очікували таку чергу? Ну, а як? Всі на свята їдуть додому. Рівнянин Анатолій везе з Литви бригаду будівельників. Каже, міст між суміжними пунктами пропуску, а це менше ніж 300 метрів, переїжджали майже 4 години. Там всі грузові машини, які машини женуть там на розмитнення, вони попадають, здаваються в дві полоси, і ми могли би проїхати, їх об'їхати. І скоріше, швидше упростити процес проходження кордону, але ми змушені були стояти, всіх чекати їх. Щоб пришвидшити оформлення, на цьому пункті збільшили кількість інспекторів. Кажуть, на одну людину йде не більше 5 хвилин, нарікають на повільну роботу польської сторони. Того, що в них появилися якісь нові правила, і вони досить звертають увагу на громадян України. Пік навантаження прикордонники прогнозують у переддень католицького Різдва. Мандрівників закликають дотримуватись усіх карантинних та митних правил. Це стосується і різдвяних гостинців. Загальне правило для усіх – до 50 кілограм, до 500 євро можна везти з собою товару без оподаткування. Якщо у вас більше товару, бо у вас велика родина, таке теж буває, тому ви обираєте червоний коридор, декларуєте товар, сплачуєте податки і їдете до себе. Не менші черги будуть і перед Новим роком та православним Різдвом, а от після свят усі вирушать у зворотному напрямку вже до Європи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. А в цю країну так просто не заїдеш. Ізраїль до кінця січня офіційно закритий для туристів. Україну накриває чергова хвиля ковіду, вже п'ята. Через омікрон там знову запровадили жорсткий карантин. Більше розкаже наш ізраїльський кореспондент Антон Готліб. Понад 1000 нових заражених ковідом, і це вперше за останні 2 місяці. Стрибок різкий, влада занепокоєна, хоча поріг госпіталізації ще не перевищено. У лікарнях знову розгортають інфекційні відділення і знову готуються працювати в авральному режимі. П'ята хвиля накриває, кажуть в уряді. Омікрон уже в країні, від Кнесету до дитячих садків, і швидко поширюється. Цифри поки що невеликі, але ж там дуже заразний. Ми бачимо, що в усьому світі кількість тих, хто заразився, подвоюється протягом 2-3 днів. Між чиновниками точаться палкі дискусії, що ж робити. Частина міністрів за локдаун на новорічні свята, решта проти. Аргументують тим, що економіка ще не оговталась від попередніх карантинів. До того ж, країна щонайменше до 22 січня закрита для туристів. І для Ізраїлю це катастрофа. Ми не допустили швидкого проникнення омікрону в країну, вчасно закривши аеропорт. Поки що зараженість не надто висока. Кілька десятків людей, ще кілька сотень під підозрою. Але я закликаю не розслаблятися, дотримуватися правил, носити маски, уникати скупчень людей. Але головне – вакцинуватися та щеплювати дітей. Туризм приносив Ізраїлю близько 3% ВВП. Це мільярди євро. Представники тургалузі у розпачі кажуть, такого немає ніде, щоб держава настільки довго і герметично була закрита від світу. У 2019 році країну відвідали майже 5 мільйонів іноземців, 2020-го – менше, ніж мільйон. Закриваються компанії, туристичні і транспортні. Втратили роботу тисячі співробітників готелів і ресторанів. Нема кому купувати сувеніри. Туризм давав держскарбниці приблизно 6 мільярдів євро щороку. Тепер у нас лише збитки. Поки що рішення про локдаун Ізраїль не ухвалив. Уряд побоюється хвилі протестів. Проте вирішили посилити контроль за карантинними обмеженнями. Безжально штрафуватимуть тих, хто перебуває у приміщенні без масок або відвідує громадські місця без зеленого паспорту. Також підсилили пропаганду вакцинації, адже наразі це єдиний спосіб запобігти інфекції, кажуть медики. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Коли гроші є, але їх немає. Золотий запас Венесуели, який зберігається у сховищах Банку Англії, заблокований. Верховний суд Британії відмовив Мадуро у доступі до золота. З яких політичних причин країна не може отримати свої зливки і яка доля чекає на скарби вартістю майже 2 мільярди доларів? Розповість Світлана Чернецька.
Банк Англії – одне із найбільших у світі сховищ золота. Під землею пролягають довгі лабіринти стелажів зі зливками. У склепі зберігаються резерви не лише британського уряду, але й ще приблизно 30 інших країн. Зокрема, й 31 тонна золота Венесуели. І зазвичай уряду країни було б зовсім нескладно повернути власний дорогоцінний метал. Але не в нинішній політичній ситуації. Заковика в тому, що Велика Британія не визнає Ніколаса Мадуро законним керівником країни, бо останні президентські вибори у Венесуелі відбулися зі значними порушеннями. Тож і віддавати золото нелегітимному лідерові Лондон не збирається. Понад 50 країн світу, зокрема й Сполучені Штати, президентом Венесуели вважають лідера опозиції Хуана Гуайдо. Тож, на думку британського правосуддя, саме він має розпоряджатися золотим запасом країни. Гуайдо ж не хоче, щоб зливки потрапили до рук Мадуро. Це абсурдне, неправильне та дивне рішення. Адже суд підтверджує божевільну та обурливу ситуацію, коли депутат проголошує себе президентом країни. Це нахабний акт крадіжки венесуельського золота, і всі його учасники мають відповідати перед законом. Чинна влада наполягає, що державі необхідні дорогоцінні зливки для боротьби з епідемією коронавірусу. Але опоненти Мадуро впевнені, що він витратить ці гроші на улещування іноземних союзників його режиму. Адже з 2014 року Венесуела перебуває під санкціями Британії, США та Євросоюзу за порушення прав людини і придушення демократичних свобод. Втім, доки тривають політичні та дипломатичні суперечки, Венесуела перебуває в глибокій економічній кризі. Кожен третій житель країни не доїдає. Ситуація щодня гірша. Національна валюта просто на очах втрачає свою цінність. І з тим дріб'язком, який залишився в мене на руках, я взагалі нічого не можу купити. В країні бракує не лише харчів, а й медикаментів, а епідемія коронавірусу ще більше підриває економіку. Остаточна доля венесуельського золота вартістю 2 мільярди доларів ще не вирішена. Верховний суд Британії передав справу комерційному суду. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Двоє людей залишаються у лікарні після масштабної пожежі у комплексі відпочинку на Вінниччині. Тим часом орендаторку готелю поліція затримала. Жінка нині у СІЗО і за порушення вимог пожежної безпеки їй загрожує до 8 років за ґратами. Нагадаю, пожежа сталася вчора, а на той момент у комплексі було понад півсотні людей. Аби врятуватися від вогню, люди вистрибували з вікон. Загинула працівниця закладу і ще кілька людей травмувались. Помста за розбите серце. Дев'ятикласник через нерозділене кохання мінував школу у Бердянську. І робив це від імені суперника. Надсилав у навчальні заклади листи з погрозами влаштувати вибух і вимагав 100 тисяч гривень. Поліція, звісно, жодних вибухів не знаходила. І так серійний псевдомінер шантажував з десяток шкіл. А допомагав йому віртуальний друг, російський хакер. Тепер же за таку спробу помсти супернику його підлітка, його батьків можуть притягнути до відповідальності. Найкраще дітям замість лікувального ортопедичного взуття повний неліквіт. Саме таку пару черевиків отримала мама дівчинки з ДЦП від держави. Жінка відзняла їх на відео і виклала у мережу. Чому дитині дісталося взуття із дефектом, що відповідає виробник і як реагує держава? Про маленький приклад великого недбальства Олена Логінова. Подошва виповнена из двух частей. Впервые я вижу такое исполнение, такой метод. Це черевички із сюрпризом. І їх держава презентувала шестирічній Насті у дівчинки ДЦП. Ось тільки її мама такою допомогою розчарована, бо взуття, мовляв, з дефектом. Далі ми можемо бачити, от, яка-то жатка. Може, це так модно? А ще тут з модних тенденцій – тканинний обшив замість шкіряного та відбитки пальців майстра. Буквально кілька прогулянок і взуття в смітник, каже Ірина. Спілкуємося з нею по відеозв'язку. Жінка сама з Луганщини. Щоб отримати такі ортопедичні черевики для дитини, вона зібрала безліч довідок і від лікаря, від управління соцзахисту, після чого до них приїжджали з харківського протезно-ортопедичного заводу, брали заміри. І врешті такий результат. Я просто прийшла в ужас. Абсолютно не схоже на качественную обувь. Такі дітки, вони
У них потребность именно в качественной обуви, кожаной, для того, чтобы не травмировать эту ножку. Жінка замовчувати не стала. Звернулася до тимчасової слідчої комісії з порушення прав дитини в парламенті. І там відреагували. Я готовлю депутатське звернення до Міністерства соцполітики, щоб з'ясувати реальний стан справ у цій сфері, в сфері засобів реабілітації. А також буду готувати звернення до правоохоронних органів, щоб вони втрутилися в цю ситуацію, розібралися, чи дійсно ефективно використовуються державні кошти. Взуття передали на експертизу. Ініціювали своє службове розслідування і у фонді соцзахисту осіб з інвалідністю. Ми займаємось тим, що з'ясовуємо всі обставини. І наскільки нам на сьогодні відомо, це прикра помилка, яку допустило підприємство. А ось і сам харківський казенний протезно-ортопедичний завод. Інцидент тут пояснюють просто – форс-мажорними обставинами. Мовляв, переплутали пакунки і передали замовниці недопрацьовані черевики. І ту пару, що вона ще не до кінця не була доробити, там, во-первых, її треба було дочистити, покрити апертурою. Потом ее нужно было обжечь, чтобы убрать все там неровности, все шероховатости. Сначала с завода взяли упаковку, которая не должна была поступить конечному потребителю. А конечный потребитель, взяв эту упаковку, даже не открыл, чтобы поинтересоваться, что в ней. То есть на момент, когда мама забирала эту обувь, она расписала, что ее все устраивает. Виробники переконані, претензії до них безпідставні і впевнені. Це доведе і експертиза. Усі медичні вимоги до взуття виконані. Согласно зазначенню врача, там треба було зробити удлинений каблук, який би коректував положення ножки. От це просто подошва в будь-якому випадку. В даному не робиться з одної частини. Вона робиться з двох частин. В Україні понад три десятки підприємств, які спеціалізуються на виготовленні ортопедичного взуття. Батьки дітей з інвалідністю можуть обрати будь-яке. Функція держави – лише оплатити обрану пару. А якщо взуття замовника не влаштує, гроші підприємству ніхто не перерахує. У разі невідповідності ви маєте повне право відмовитись від цього виробу, відправити його на доопрацювання або взагалі вибрати інше підприємство. Тому фахівці радять батькам перевіряти взуття одразу під час отримання, щоб уникнути таких прикрих інцидентів, як стався з Іриною та її дочкою. А черевик родині вже пообіцяли замінити. Олена Логінова, Світлана Шекера, Василь Дендін, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Санітарні вироби по-живому. На Черкащині село Козацьке повстало проти варварського знищення дерев у заповіднику. Керівництво об'єднаної громади, до якої входить населений пункт, вирішило розчистити аварійні хащі у Казачанському парку. І навіть отримало на це міністерський дозвіл. Але першими під пилку пішли абсолютно здорові дерева. Казачанський парк був закладений князем Голіциним ще наприкінці 17 століття. Він вважається одним з найстаріших парків в Україні та, схоже, найбільш занедбаним. За старовинними спорудами тут ніхто не доглядає, власне, як і за зеленими насадженнями. І це попри те, що парк офіційно – пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Тут заборонене будівництво і навіть вируб дерев. А тепер, розповідають жителі Козацького, на всій площі, а це понад 50 гектарів, усюди свіжі пеньки. Тут росли вікові дерева, які символізували жінку. Вона була похожа, одна з деревин, на жінку-матір. Всі тут ходили, як фотозона була, тепер її немає. Головний еколог Звенигородської ОТГ, до якої входить село, поспішає заспокоїти. Мовляв, вирубування в парку цілком законні. Перш ніж розчищати територію, керівництво громади здійснило нелегку процедуру затвердження – від області до міністерства. Єдиний раз за всю історію існування цього парку законно отримані документи на проведення рубки, дозвіл Черкаської обласної адміністрації, ліміт Міністерства екології. Згідно з дозволом, ОТГ мала право зрізати 152 дерева. Передусім, йшлося про аварійні та мертві. Робочих рук не вистачало, тому розчищення ще не завершили, запевняє звенигородський еколог. Тому що проводили розчистку там, де, можливо, буде загроза життю людей. А оце що таке? Значить, приберемо. Таким цинізмом жителі Козацького обурені. За проєктом, усю деревину мали пустити на дрова для районної лікарні. Утім, лісоруби вивезли з парку лише ділову.
зрізане нормально дерево. Нема. Вершина лежить, ні омили, нема нічого. Щоб і не було... забрано на дрова, як і кажуть. І не забрано. А забрано ділове. Ділове тройка, перва забрата. Все, більше остальне не забиралося. Аби припинити варварський вируб, люди викликали екологічну інспекцію. Адже кожне заплановане підзнесення дерева мало бути пронумероване і внесене до переліку. Та такого педантизму в цьому питанні екологи не побачили. Більшість зрізаних дубів та ясенів навіть не маркована. Візуально, візуально, тут більше спілених дерев, чим ліміті. Ну, наказ відповідально за дані проведену руку. Хто тут за ці ліміти? І за дозвіл. Є же наказ у міськраді, хто відповідає? Ні, немає. Рубка є. До кінця тижня екоінспекція має встановити кількість фактично спилених дерев і згодом підрахувати збитки, завдані природозаповідному фонду. Їх буде змушена сплачувати ОТГ як замовник розчищення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Парадокс на ринку праці. З одного боку, після завершення локдаунів роботодавці пропонують дедалі більше вакансій. З іншого, рівень безробіття залишається високим. Одна з причин – Україні занадто багато так званих офісних працівників, та водночас не вистачає робітничих рук. Тему продовжать мої колеги. Святослава Герасименко за фахом – дитячий психолог. Кілька місяців тому вона вирішила кардинально змінити життя. Залишила рідний Хмельницький і поїхала до Одеси. Тепер навчається тут на кравчиню. Я по спеціальності працювала, просто я розуміла, що дуже перенасичений ринок цієї професії моєї, і я не зможу заробляти для забезпечення должного рівня своєї сім'ї, тому я перейшла на робочу професію. Таких, як Святослава, в Одеському центрі професійно-технічної освіти щонайменше третина. Люди з вищою освітою безоплатно перенавчаються, а кому потрібно, ще й кімнату в гуртожитку дають. Володимир з Нової Каховки раніше працював на заводі технологом. Підприємство збанкрутіло, а нової роботи за фахом не знайшов. Тепер опановує професію зварювальника. Подальшому я хочу залишитись тут, і якщо вийде, я на це надіюсь. Знайти професію по цій спеціальності, яку я зараз навчаюся. У навчальному центрі кажуть, справді це тренд останніх років. Країна перенасичена умовними менеджерами та юристами. Тоді як працедавці навпаки шукають і не можуть знайти фахівців робітничих професій. Тому черга захочих перекваліфікуватися. Промисловості не вистачає електрогазозварників, токарів, резервувальників, операторів з вертатів програмним керуванням, штукатурів, лицювальників, плиточників. Сфера послуг дуже потребує швачок, кравців. І дуже багато хто відразу після практики залишається працювати на місці своєї практики. Водночас люди саме таких професій мають попит у Європі, і в цьому сенсі вітчизняні працедавці не можуть конкурувати з іноземними. Трудова міграція щороку зростає, і це одна з головних причин дефіциту кадрів. Такі фахівці користуються попитом у польських роботодавців, чеських, німецьких, шведських. І там, відповідно, геть інша заробітна платня і інший інструментарій. І тому роботящі зварювальники, слюсарі і так далі не завжди вже працюють в українських роботодавців і на українські гроші. І такий відплив кваліфікованих працівників украй негативно позначається на економіці країни. Коли не вистачає тут кількості рук робочих, ціна на них росте. И становится неконкурентоспособной, и становится стройка дороже, и становятся любые другие работы. Сегодня нужно привлекать молодежь и агитировать ее, не уезжать, а оставаться здесь. Но для этого государство должно обустраивать соответствующие условия труда, должно обустраивать соответствующие социальные гарантии и оплату труда. А сегодня, когда у нас, к сожалению, выгоднее платить зарплату в конверты, получается, знаете, параллельная реальность теневой экономики. Окрім того, в Одеській міськраді вважають, дефіцит робітників пов'язаний з тим, що в Україні за останні роки закрили чи оптимізували чимало профтехучилищ. І цю помилку треба виправляти. В итоге кадров нету, те, що є, уїжджають. Работать некому. Какие инвестиции, скажите, пойдут в страну, когда работать в нашей стране некому скоро будет? Украина должна в первую очередь восстановить нормальное финансирование среднего образования, профессионального, технического в том числе. Возвращать кадры, которые ушли, образовать, ну, я имею в виду, сферы образования. Восстанавливать эти технические училища и давать возможность украинцам получать там среднее техническое образование. Ну, власть, к сожалению, об этом не думает.
Водночас аналітична платформа Open Data Bot повідомляє, за 10 місяців цього року з України виїхали і не повернулися понад 600 тисяч громадян. Це найбільший показник за останні 11 років. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Без тепла та ще й перед Новим роком. Одразу кілька теплокомуненерго заявили про можливі відімкнення. Все через борги перед НАК «Нафтогаз». За словами тепловиків, вже до кінця року вони можуть зрости до мільярда гривень. Чому і що про це думає очільник «Нафтогазу» Юрій Вітренко? Подробиці у матеріалі. Вкурделило наповну. Заметілі ожеледиться і тріскучі морози, поки ненадовго. Та чи готова Україна до затяжних холодів? І чи вистачить нам газу? За словами прем'єра, повинно. Але є але. Ми даємо собі звіт в тому, що при певних погодних умовах, при певних діях гібридних зі сторони Росії можуть бути різні фактори і різні впливи. А вони, схоже, вже є. Так, за даними Київського інституту соцдосліджень, з початку опалювального сезону більше чверті українців вже сиділи без світла. Та цього тижня стало відомо про можливе відключення і тепла, та ще й на новорічні свята і в кількох містах одразу. Харків, Луцьк, Новоград-Волинський, ряд інших підприємств. Усе через газ, хоча його, за словами очільника «Нафтогазу», достатньо. Зараз у сховищах 14,5 мільярдів. Це на 5% більше, ніж запаси, нормальні запаси, наприклад, в періоді 2014-2018 роки. Ну, достатньо, але чому ми маємо сплачувати за нього ринкову ціну? Ми ж ціну на тепло не підняли. Ми стримуємо ціни для населення, для бюджету. Тобто справа не в об'ємах, а у вартості газу. Зараз на ринку калейдоскоп цін, окрему вартість для побутових споживачів, бізнесу та тепловиків. Для останніх паливо продають за двома прайсами. Лімітовано зі знижкою, решту – за ринком. І дешевого газу тепловикам не вистачає. Але й підняти тарифи вони не можуть, бо й президент обіцяв суми в платіжках не збільшувати. Тож опалення будинків – у збиток. Тобто ми подали теплову енергію, але перебрали лімітований газ, і залишилася в нас проблема оплачувати зверхлімітний газ по дорогих цінах. Із-за вот этого розриву між тарифом і ціною на газ возникла задолженість теплокомуненерго, вона продовжує возрастати. Тобто ця тенденція зберігалась в декабрі. Загалом теплокомуненерго вже до кінця року можуть заборгувати НАКу черговий мільярд гривень. І так по колу щороку. Ще не пішло це похолодання, яке сьогодні спостерігається. Вже наші 5 підприємств звернулися, що в них недостатньо обсягів, і це вже на 72 мільйони гривень, які треба знову десь вишукувати, або з місцевих бюджетів оплачувати, або це будуть збитки теплопостачального підприємства. Хоча змінити формулу розрахунку вже навіть антимонопольний комітет вимагав. «Нафтогаз», согласно своєму уставу, кроме як отримання прибыли, других задач, к сожалению, правительство перед ним не поставило. Он улучшает финансовые показатели. Как это не парадоксально прозвучит, потому что эти долги, они зачисляются все равно как бы в плюс «Нафтогазу» при бухгалтерском отчете. Але вийти в плюс поки не вдається. На річному звіті очільник «Нафтогазу» пан Вітренко заявив про збитки, причому солідні – у 4 мільярди гривень. Та газ рахувати за іншою формулою не поспішають. Якщо хтось каже, що цей обсяг йому не вистачає, то постає питання, наскільки чесно вони використовують цей газ саме для потреб населення. Чи немає такого, що газ береться начебто для потреб населення, а насправді виробляється тепло для комерційних підприємств, наприклад. Тепловики, в свою чергу, скаржаться, що труба одна і розмежувати її неможливо. Втім, для НАКу це не аргумент. Тож очевидно, що заборгованість тепловиків перед «Нафтогазом» тільки зростатиме. А от що з нею робитимуть далі? Тут, як кажуть, давайте вже після свят. Всім дякую. Дякую. І з наступаючим Новим роком. Дякую. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер. Три банки за ціною однієї або пів кіло за 2000 гривень. Як правильно обрати новорічний делікатес і не натрапити на підробку? Моя колега Карина Вакарєва у пошуках найсмачнішої ікри пройшлася магазинами та ринками. Про результати закупів далі.
Вона зміцнює імунітет, поліпшує зір та піднімає настрій. Коктейль її не любить. Для багатьох це незмінний атрибут новорічного столу. Можемо себе побалувати трішки. Червона, чорна, бюджетна і захмарно дорога. Традиційний делікатес кожного свята – ікра. Пік її продажів припадає саме на Новий рік. Тож, аби не зіпсувати собі застілля, до вибору ікри потрібно поставитися відповідально. Однозначно не потрібно купувати як ікру, так і будь-який харчовий продукт в місцях стихійної торгівлі. І перше, що має насторожити споживача – ціна. Якщо ціна занижена, це або вона, скоріш за все, ця продукція виготовлена з порушенням технічних умов чи державних стандартів, або взагалі виготовлено в якихось, скажімо так, кустарних місцях. Найчастіше дешевий аналог узагалі ніяк не пов'язаний зі справжньою ікрою. А замість рибної продукції українцям пропонують штучний замінник. Часто такий товар можна визначити як фальшований навіть за упаковкою. Тому, щоб не потрапити на гачок шахраїв, потрібно перевірити. Коли це було зроблено, ким це було зроблено, состав, адреса цього всього добра. Ну, то есть вся информация, как на обычном товаре. Если там указано, допустим, Республика Беларусь или какая-то другая страна, вы должны знать, что параллельно должны указать импортер, кто официально привез этот товар в Украину. Ідеальний склад має бути мінімальним. Це сама ікра та сіль. Допустимим є використання олії та мінімум консервантів. Банка повинна бути рівною, без ушкоджень, а маса всередині не має рухатися. Отут нічого не літає. Та буває так, от береш, а там стільки жидкості, вона як шайба літає. Ми запитали відвідувачів супермаркету, скільки, на їхню думку, має коштувати справжня ікра. Ну, не дешево, тому що зараз в морі риби дуже мало залишилося, там браконьєри її вилавлюють і продають дуже маленьку, не дають їй вирости. Ну і, звісно, має бути подорожче. А пенсіонерка пані Леся нас взагалі здивувала. Жінка готова викласти за якісний продукт. За 500, да. Розпізнати підробний товар дуже легко. Найпростіший спосіб – кипятко. От ви чай собі залили, а паралельно кипяточка налили, кинули їх клінок і посмотрели, як вони себе ведуть. Вони повинні, ісходячи з того, що вони білок, немного звернутися із-за кипятка. І плюс вода приобретає такого, ну, білого цвіту. Ми вирішили провести свій експеримент і придбали баночку ікри відомого виробника в супермаркеті. А по підробку пішли на столичний ринок. Ціна за 100 грамів червоної доступна – сотня гривень. Беремо. Роздобули окріп і починаємо наш дослід. Да, і запах відповідний. Должно побілеть. Видиш, сразу краситель виступає. А от настоящий зараз витворює. Білок сворачується, і зараз вона почне біліти. І поки ми експериментували, продавчиня підробки швиденько зібрала товар і заховала. А не на камеру додала. За 100 гривень очікувати більшого не варто. Карина Вакарєва, Олег Невідомський, подробиці телеканал «Інтер». Морозні тест-драйви. Справжнім випробуванням для водіїв може стати ранкова спроба сісти за кермо, коли за вікном серйозний мінус. Автівки, які переночували на вулиці, зустрічають неприємними сюрпризами. Що робити? Присідати на громадський транспорт? Чи все ж таки є шанс поїхати? Як не поховати двигун у мінус 20? Тепер знає Олександр Васильченко. Машина звір, слухай. Тот день, коли я сел за баранку этого пылесоса. І це в теплу пору року, а взимку, коли температура мінусова, автомобіль, на якому ви ще вчора приїхали додому, зранку без ознак життя. Саме така ситуація трапилася зі мною. Розумію, без кваліфікованої допомоги не обійтись. Добрий день. Добрий. Сьогодні вночі було мінус 15, машина простояла цілу ніч на вулиці і тепер не можу завести. Да, є така проблемка. Руслан – автомобільний інструктор. Каже, щоб зима не заскочила зненацька, треба готуватися з осені. Перевірити акумулятор, свічки запалювання, але є форс-мажорні обставини. Інколи навіть у салон проблематично потрапити. Двір у нас примерзла. Тобто в нашому випадку треба було просто смазати замки зажигання і саму уплотнительну резинку по контуру. Із вечора в морози фахівці не радять ставити машину на стоянкове гальмо.
бо може також примерзнути. Та й запускати двигун одразу теж не слід. Треба кілька разів увімкнути систему запалювання, щоб запрацював акумулятор, а далі вже заводити. Якщо після цих процедур двигун мовчить, значить батарея розряджена. Ізначальний запуск ми можемо яким образом произвести. Є у нас спускові провода. Тобто підсоединиться к другій машині, як донор, да, запустить акумулятор. На цьому заряді ми вже можемо доїхати до станції, там, до СТО сервісу. От, приїжджаємо на сервіс, достаємо свій акумулятор, віддаємо їм, вони його тестують. Тобто, якщо він зовсім умер, ми його тоді міняємо. Коли ж машина завелася, необхідно її прогріти. Достатньо кількох хвилин, поки очищуєте скло від снігу та льоду. А далі за кермо. І їдьте повільно, бо швидкість на старті лише нашкодить. Їхати то можна, але це приведе к не дуже хорошим послідствам. Разом із двигуном поступово має прогрітися і решта агрегатів. Ну що, я виконав всі рекомендації, тепер давайте спробуємо завести машину. Завелась з першого разу. Олександр Васильченко, Сергій Дубідін, подробиці, телеканал Інтер. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра.